У мене нема ворогів за 30 років, ні в моєї родини, яка 10-9 чоловік, родини, близьких. Ну, а подія сталася, ви більше за мене, всі знаєте, що сталося. Наслідки проводяться, слідство, не можу говорити щось більше. Але однозначно, що це питання зв'язане тільки з професійною діяльністю. А ви не пов'язуєтесь з тим, що ви перед тим, за декілька днів, відправили в СІЗО так званого американця за події Старих Селах? Пані журналіст, я вам сказав, що зв'язано з професійною діяльністю. Ні, так це не наше, в основному не наше місце.